Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 листопада. Сьогодні у випуску. Суми потерпають від сміття. Опозиція радить міській владі терміново вирішувати ситуацію. Дубовий гай. Працівники технології висадили у міському парку більше півсотні дерев. Мистецькі сходи. Кращих працівників культури відзначили напередодні професійного свята. Суми потерпають від сміття. Представники опозиційного блоку звертають увагу міської влади на проблему і закликають вирішувати її до морозів. Перша зупинка – центр, вулиця Садова. Сміттєвий майданчик у смітті, листі та гіллі. Контейнери переповнені, поруч у 20 метрах стихійний смітник. До купи опалого листя жителі мікрорайону додають непотріб. Така ж ситуація на сусідній вулиці Данила Галицького. То, что вы видите на заднем плане, это проблема же не только одной, там, двух-трех площадок, это проблема всего города. И она появилась, вот, ну, она была, так бы, как бы тянулась, но вот в таком виде, в котором мы ее сейчас наблюдаем, она появилась буквально недели 2-3 назад. Потому как топливо поднялось на где-то от 10 до 15%. И обслуживающие компании просто не в состоянии. Что они делают? Они уменьшают количество выездов. Ситуація повторюється і в Роменському мікрорайоні. Повні баки, кучугури, сміття. Біля цього конкретно майданчику я хотів би звернути увагу ще й на інше. На безвідповідальне відношення не тільки перевізників сміття, а й самої влади до своїх обов'язків. А саме от майданчик, який ну, практично не облаштований для вивозу сміття. Люди змушені під час дощу, після дощу йти по багнюці, щоб викинути своє сміття в сміттєвий бак. Коли приїжджає сюди великий сміттєвоз, то він своїми колесами робить тут такі колії, що не кожна людина зможе перейти через ту колію. Представники опозиційного блоку говорять, проблема виникла 3 тижні тому, коли ціна на пальне зросла на 10%. Аби якось вийти із ситуації, не піднімаючи тариф, перевізники сміття скоротили кількість виїздів. Город должен немедленно решить, если вот государство, например, поднимает тарифы, оно дает субсидии. Ну и пусть и на местном уровне тоже делает. Или субсидирует граждан, или субсидирует компании. Но этот вопрос надо решать. Страусиная политика ни к чему хорошему не приведет. Ветки, они никто не хочет их вывозить. Но их же надо вывозить, это же есть проблема. Пусть город берет, создает там 2-3 машины дополнительных, если те не справляют. Пусть солярку дают, пусть выход нужно искать. На найближчу сесію Ігор Перепека готує депутатський запит. Та за цей час, говорить, ситуація може погіршитися. А після перших морозів вирішити проблему буде набагато складніше. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Дубовий гай у Сумах. Представники підприємств, що входять до групи компанії «Технологія», висадили у парку імені Кожедуба більше півсотні молодих дубків. І обіцяють, це лише початок проєкту озеленення, який вони задумали для міського парку. Олександр Величко, представник колективу групи компаній «Технологія», показує журналістам корпоративне відео на природі і цілу галерею фото. На них близько 70 людей з лопатами і веселим завзяттям створюють дубовий гай у міському парку. В наше смутное такое тяжелое время очень хочется позитива. И вот этим позитивом как раз было предложение молодежи посадить дерево. А когда молодежь это хочет сделать, то мы очень-очень с руководством этому хорошо отнеслись и, естественно, решили им помочь. На вот этом маленьком участке, который мы согласовали с Зеленстроем, с Лавриком Владимиром, мы сделали первый шаг, посадили 4 участка по 14 дубков. Это краснолистый. Дуб обыкновенный пирамидальный, значит, дуб великоплодный и так называемый черепичный. Ще в 2012 році представники технології задумали повернути Сумам славу міста Троянд. Нині ці квіти прикрашають чимало клумб в обласному центрі. Тепер, говорять, настала черга оновлення міського парку відпочинку. Молоденькі деревця дуба дуже тендітні, тому сьогодні біля кожного додатково лаштують захисний каркас. Це був наш спільний проект групи компанії «Технологія» і Сумського аграрного університету – зробити щось добре, таке приємне для міста. Проект вихідного дня, можна сказати. Люди за
своїм бажанням, ніхто нікого не примушував, взяли діточок, взяли сім'ї, прийшли і висадили дубовий гай в Сумському міському парку. Ця ідея більше за все сподобалася дітлахам. Знаєте, малечі дуже цікаво, як посадити те деревце, спостерігати, як воно разом з дитиною росте, потім часом прийти з батьками, з дітьми, з онуками і відпочити біля цього дерева, яке прикрашає наш парк. І не лише прикрашає, дуб має приємний аромат і добре очищує повітря, тому прогулянки в дубовому гаю вважаються цілющими. В світі існує понад 600 видів цього дерева, але в наших краях зустрічається близько 20. У висоту дуб росте 80 років, а після цього збільшується вшир. І тривати це може понад 5000 років. Завдяки таким якостям слов'яни вважали дуб довгожитель священним деревом, і зрубати його вважалось гріхом. У колективі технології хочуть біля алей дубових висадити ще й горіхові. Вторым шагом у нас будет уже высадка деревьев, которые еще маленькие, они еще не готовы. Это лещина деревообразная. Это уникальная вещь, которая для этих белочек, которые здесь живут, будет большим подспорьем. И надо было видеть, как дети кормили здесь ручных белок. Очень приятно, что хорошо отнеслись к этому и Зеленстрой, и руководство этого парка, с которым мы тоже уже познакомились, подружились. Сказали, что будем вместе работать для города, все для города, для страны. Щойно дубки підростуть, на алеях дубового гаю від технології з'являться лавочки для відпочивальників. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Восьмирічний школяр рушив до Ворожби, де живе його бабуся, бо посварився з однокласником. Батьки про цей конфлікт не знали, а поліцейські дивом помітили дитину за 3 кілометри від Сум. Сварка між школярами сталася перед уроками. Один з них образився і вирішив розповісти усе бабусі. От тільки жінка живе у Ворожбі, за 50 кілометрів від Сум. На узбіччі дороги Суми-Білопілля я помітив хлопчика близько 3 кілометрів від Сум, який рухався в напрямку Білопілля. Зупинили машину, я підійшов до хлопчика запитати, чому він саме тут знаходиться на узбіччі дороги, сам без супроводу дорослих. Хлопчику було близько 8-9 років. Хлопчик відповів, що рухається до дідуся з бабусею до Ворожби. Мною було вирішено доставити хлопчика до райвідділу для з'ясування всіх обставин, чому він саме там знаходився. Правоохоронець їхав на службовій машині повз і звернув увагу на дитину, що була одна. Батьки про таку небезпечну подорож дізналися саме від нього. Я перезвонила на номер сына, и получается, ответил мужчина. Ну я ж сразу, ну как, почему мужчина? Говорю, почему вы? Ну, работникам полиции прислали. Я говорю, почему вы взяли, подняли трубку? Он говорит, это, ну, работник райотдела. Ну, так и узнала, сразу же сюда. Що стало причиною такої поведінки хлопчика, як уникати подібних ситуацій у школі, вирішуватимуть педагоги та батьки обох учасників конфлікту. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Один день в армії. Пройти строєву підготовку, зібрати автомат та відчути себе справжнім солдатом змогли учні вищих професійних училищ Сум. Експрес-підготовка вже другий рік поспіль проходить на базі 27-ї реактивної артбригади. Під час проєкту «Один день в армії» юнаки вивчають строєві вправи, мілітарну культуру, знайомляться зі звитягами українського війська. Цьогоріч навчання організували у формі змагань між учнями 11 та 12 вищих професійних училищ, аби кожен міг перевірити свої вміння та здібності. Крім того, говорять хлопці, сьогодні кожен юнак має знати ази військової справи. У нас нестабільна обстановка в країні, ми маємо бути підготовлені, тому що ми не знаємо, що у нас буде завтра. Тому ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Це дуже важливо, особливо в реаліях нинішнього життя в Україні. Треба бути, долучатись до таких заходів, треба бути в курсі таких подій. Зацікавило. Зборка, розборка зброї – це цікаво, звичайно, як для чоловіків зброя – це наша. Змагання проходять у різних категоріях, проте зброя – на першому місці.
Для маскування при наступі ворога військові використовують спеціальні димові шашки. Їх хлопці теж випробовують у дії. Програму навчань розробив відділ морально-психологічного забезпечення 27-ї артбригади. Військові нещодавно повернулися із зони АТО, проте вже готові навчати та ділитись важливим досвідом із молодим поколінням. Говорять, радо приймають у себе учнів сумських училищ, адже бачать у них у майбутньому надійних захисників вітчизни. Нічого нема краще, ніж прийти і своїми очами побачити умови перебування особового складу, сказати, життя, ту зброю, з якою ми захищаємо нашу державу, ті заходи, ту матеріально-навчальну базу, військовослужбовці навчаються, а також здобувають ті навички і свій професіоналізм. Учні 11-го училища проходили виробничу практику на базі артбригади. Після цього деякі з них пішли служити у Збройні сили України за контрактом, говорить керівництво навчального закладу. Тож головна мета проєкту – дати хлопцям знання. В першу чергу дати спеціальні знання про те, як убезпечити себе, своє життя, життя інших людей в надзвичайних екстремальних ситуаціях. Зрозуміло, що програма спрямована на розвиток критичного мислення учнів, щоб вони давали оцінку тим подіям, які сьогодні відбуваються в Україні. Наші юнаки набуваються досвіду, вони стають мужнішими, сильнішими, вони стають надійними справжніми чоловіками, майбутніми захисниками нашої країни. Проєкт запустили минулого року, тоді він отримав схвальні відгуки. Нині кількість учасників збільшилась. Сьогодні вже заключені договори про співпрацю із громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування, з Сумською артилерійською бригадою, якою вже вони поспіль 3 роки спілкуються, і є договір про співпрацю з 15-ю мотопіхотною бригадою, і взагалі з потім Сумський осередок характернських і бойових мистецтв, де вони проходять вишкіл. Тобто діти будуть уже безпосередньо знайомитися і впроваджувати цей проєкт. Цьогорічні навчання, що відбулися у формі змагань, переможця не виявили. Перемогла дружба. Учні обох училищ пройшли усі випробування на високому рівні. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Сумські олімпійці провели руханку для кадетів, а майбутні офіцери взяли участь в естафеті. Основна мета заходу, говорять організатори, довести, що бажання працювати над собою приносить успіх у будь-якій сфері життя. Подробиці далі. Унікальний захід у кадетському корпусі – частина проєкту «Олімпік Лаб». Сьогодні у кадетів естафетна програма, плюс ще до естафет буде проходити розмінка з нашими спортсменками. От, як ми говоримо, що перед кожним стартом необхідно добре розм'ятися. От, і кожен учасник отримає подарунки від Національного олімпійського комітету України. Додаткова мотивація кадетам не потрібна. Хлопці звичні і до спорту, і до дисципліни. Михайло захоплюється панкратіоном та бальними танцями, тому на участь у заході погодився одразу. В общем, мені дуже подобається спорт, і тому я вирішив прийняти в цьому змаганні. Розминку для сумських кадетів проводять учасниці Олімпійських ігор Катерина Бурмістрова та Вікторія Кащеєва. Від традиційної руханки, зізнаються хлопці, вона суттєво відрізняється. Необично під музику, мені дуже сподобалось. Багаторазова чемпіонка світу та Європи з вільної боротьби Катерина Бурмістрова проводить олімпійську розминку не вперше. Таким чином намагається популяризувати спорт, адже заняття загартовують дух. Во-первых, никогда не отчаиваться и быть уверенным в своих силах. Ну, а если так, то можно сказать лозунгом «терпение и труд, все перетрут». То есть стараться на каждой тренировке выкладываться максимально, и тогда будет результат. Вікторія Кащеєва займається спортом більше 17 років. Дівчина – учасниця 30-х Олімпійських ігор у Лондоні. Говорить, на змаганнях світового рівня сила духу грає більшу роль, ніж фізична. Там, скорее, идет уже какая-то больше психологическая, наверное, подготовка, настрой. Ты 3 недели вращаешься в этом. То есть, ну, психологически достаточно тяжело. То есть, если ты справишься, там все подготовленные, все практически приезжают. Но очень часто бывает, что есть какие-то там, не угадали с пиком формы или еще что-то. Но зачастую все приезжают настолько подготовленные, что только одно – справишься ты со своими эмоциями или нет. Впоратися з емоціями – задача не з легких. У кожній
п'яти естафет змагаються дві роти кадетів. Перемога тут залежить не тільки від якості виконання фізичних вправ, а й від уміння працювати в команді. Від Олімпійського комітету кадети отримали комплект м'ячів, книги та незабутні емоції завзятих, але дружніх змагань. Тетяна Мостіпанова, Валерій Коваленко, АТВ. Вони дарують радість спілкування зі світом краси, а ще бережуть і відроджують національні традиції. З нагоди Дня працівників культури в театрі для дітей та юнацтва зібралася творча інтелігенція Сумщини. Хто крокував мистецькими сходами і що бажали охоронцям духовних надбань України – дивіться далі. Зоряний зліт талановитих і несамовито закоханих у свою справу людей. Акція «Мистецькі сходи» є своєрідним рейтингом визнання і успішності. В театрі для дітей та юнацтва вшановують кращих працівників культури. Мистецьку родину найталановитіших людей краю представляє 21 район Сумщини. Конотопський хор «Рідна пісня» відзначають у номінації «Кращий аматорський колектив». Ну, секрет успіху довголіття в тому, що дійсно патріоти української народної пісні зібрані в колективі, ну, яким я керую. Кожен район Сумщини має чим похизуватися. Завдячуючи саме цій армії, великій армії працівників культури, аматорів народного мистецтва, сьогодні ми можемо говорити про те, що на Охтирщині ми змогли втілити в життя декілька нових творчих проєктів. Це і День молоді, це і місток дружби. Лікує та надихає людину. На це здатна саме культура. Працівники галузі знають, наскільки важливою є їхня місія. І от духовність – це отой, мабуть, камінь, який сьогодні самий вагомий в стіні, яку ми будуємо. В стіні не тільки політичної, економічної, соціальної, а в першу чергу культурні. Це свято тих людей, які протягом 3-4 років утворили справжню українську Україну. Хай це буде тавтологія, але ці люди, які зуміли показати, що ми можемо співати українською, можемо віршувати українською, можемо бути самобутніми, і кожна нація вирізняється трьома ознаками. Це її мова, культура і історія. Я щиро вдячний нашим працівникам культури за те, що вони є такими розумними, класними і самобутніми. Культуру підтримують і словом, і ділом, а точніше грошима. За словами Керманича, області цьогоріч в розбудову галузі вкладено понад 21 мільйон гривень. Працюємо над тим, щоб заклади культури отримували і нове обладнання, відбувалися ремонти. В цьому році, думаючи цю цифру, 1217 закладів культури або отримали обладнання, або були повністю або частково відремонтовані. Робимо все для того, щоб культурна спадщина зберігалась. Однозначно, неможливий розвиток ні економіки, ні сільського господарства, ні медицини, якщо ми не вкладуємо в національну культуру. Культура сьогодні на Сумщині не забута, вона активно підтримується владою. І, мабуть, відбувається це тому, що в галузі працюють люди, подобні Прометею. Сумщина споконвіку була колискою талантів. Ті, хто запалює вогонь добра у серця підростаючого покоління, знають, старання не марні, адже плекають гідну зміну. Понад півсотні міжнародних та всеукраїнських фестивалів і проєктів щороку з'являються на мистецькій мапі Сумщини. Працівники галузі бережуть надбання, відроджують традиції і точно знають, поки живе українська культура, живе Україна. І, мабуть, завдяки цій роботі, і на Сумщині є мир і спокій. Ми розуміємо, що дуже важливо, яку ми націю будемо виховувати. Акція «Мистецькі сходи» називає імена кращих. Почесні відзнаки в різних номінаціях отримує понад 30 працівників культури. Серед них – головний диригент «Ренесанса» Людмила Стичук, головний режисер театру імені Щепкіна Антон Меженін, організатор міжнародних мистецьких фестивалів «Сурма України» та «Кролевецькі рушники». Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.